6 вибухів пролунали сьогодні на складах боєприпасів у Калинівці Вінницької області. У Міністерстві оборони підтвердили, що займання сталося на технічному полігоні, де підривають нерозірвані боєприпаси. Наразі пожежу локалізували. Місцева влада запевнила, що ситуація у районі арсеналів контрольована. За попередньою інформацією, зайнялася суха трава на площі близько 2 гектарів. Пожежа почалася десь в 11 часов, близько 11 години, близько 11 години. Під час переміщення порохів силами розмінування произошло возгорання даних порохів. Потім почала горіти трава. Зараз на даний момент пожежа повністю ліквідована. Розпочато огляд місця події, за результатами якого буде внесено відомості ЮРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Надбало ставлення до військової служби в чинних вимогах особливого періоду. Надзвичайні ситуації на військових складах в Україні виникають майже щороку. З 2015-го вибухи лунали на 4 найбільших арсеналах Міноборони. Які версії правоохоронців та чи є покарані? Про це далі. 29 жовтня 2015 року. Арсенал Міноборони у місті Сватове, Луганська область. За даними військово-цивільної адміністрації, на об'єкті зберігали майже 3,5 тисячі боєприпасів. Вибухи почалися через пожежу. Снаряди розривалися на території міста. Загинули 3 військових і 1 місцева жителька. Пошкоджено більше як 600 житлових будинків. Початкова версія – тероризм, потім її перекваліфікували на службову недбалість. Водночас комісія встановила – пожежа почалася внаслідок пустки сигнальної ракети, яка потрапила на територію за меж об'єкта. Обвинувачений у справі майор Олександр Литвиненко. Минулого року йому продовжили термін утримання під вартою, реального покарання ніхто не поніс. Балаклія, 23 березня 2017 року. Пожежою знищено 70% боєприпасів. 2 жінки загинули, постраждали 5 осіб. Вибухами зруйновано 5 будинків, понад 300 пошкоджено. У Міноборони заявили, головна версія – теракт. Військова прокуратура наполягала, причини вибухів – диверсія. Наразі в цій справі ніхто не покараний. 26 вересня 2017 рік. Калинівка Вінницької області. Один із найбільших арсеналів Міноборони. Через вибухи пошкоджені сотні будинків. Відомо про 2 постраждалих. Внаслідок надзвичайної ситуації кілька днів був закритий повітряний простір у радіусі 50 кілометрів над Калинівкою. Змінено розклад руху 47 поїздів. Кримінальне провадження було відкрито за статтею «Диверсія». Планували притягнути до відповідальності десятки посадових осіб. Проте ніхто досі не покараний. 9 жовтня 2018 року. Селище Дружба Ічнянського району Чернігівської області. Вибухи боєприпасів на 6-му арсеналі Міноборони. До лікарні звернулися 63 людини із Ічні. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до служби». Наразі ніхто не покараний.